Скажіть, з якою швидкістю ви їхали? Я їхав з невеликою швидкістю, я поясню, тому що були ще інші машини, я їхав в потоці. Ну там не такий поток, коли це час пік, але ще інші машини їхали. Я тобто нікого... ви їхали в межах правил дорожнього руху чи з перевищенням? Було порушення правил дорожнього руху? Я не просто не пам'ятаю, чи до цих знаків, чи після, я не пам'ятаю, але я їхав у потоці машин, і там швидко їхати неможливо. Там пластикові такі загородження стоять, і їх швидко не проїдеш. Ну, на вашу думку, яка це була швидкість? 20. А що ви можете сказати з приводу скляної бутилки, яку знайшли у вас в машині? Напівпорожній чи напівпорожній? Я не знаю про цю пляшку, я побачив це лише на фотографіях на якихось. Скоріше за все, вона в машині лежала ще до того, тому що я на фотографії бачив на пасажирському сидінні, на підлозі вона валялась. Я ж не повірте мені, я не міг їхати і вживати віскі, чи це хтось або придумав, або це просто вона під сидінням лежала, може це з якогось попереднього разу вона залишилась, я не знаю, я її не бачив приблизно. А що тоді сталося, що спричинило те, що ви не побачили військовослужбовця? Я не можу вам зараз це сказати, що сталося, що я його не побачив, тому що, можливо, розумієте, оці військовослужбовці, я ж проїжджаю там кожен день, ці військовослужбовці, які перевіряють документи, вони були аж там внизу, ще далеко. На зустріч, можливо, їхала машина з світлом, мене засліпила. Я не бачив людини з лівої сторони по ходу свого руху. Я його не бачив. Я його побачив уже в кінці. Можливо, він мене хотів зупинити. Можливо, він... Я не можу поки це пояснити, тому що... Ну, хай це встановить слідство, як це відбулося, тому що... Я його побачив вже в останній момент. Я вже гальмував, до речі, тому що... Попереді мною вже були військовослужбовці, які перевіряли документи.